У відео розказую, які станом на зараз діють штрафи за неофіційно оформлених працівників, а також ділюсь практичними порадами, що робити тоді, коли до вас прийшов інспектор на підприємство. Обов'язково переглянь відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я юристом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал та став дзвіночок. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є тут на відео. В першій частині відео ми обговоримо те, звідки взагалі береться цей штраф, чим він передбачений, яким законом. В другій частині відео ми обговоримо, власне, що робити, якщо вже до вас прийшов інспектор і хоче вас оштрафувати або просто хоче провести перевірку. Останнім часом Верховна Рада приймає досить багато законів і важко зрозуміти, які з них вже набули чинності, які ще не набули чинності і тільки на підписів президента. Недавно я знімав відео про закон, яким нібито скасовано штрафи за неофіційно оформлених працівників. Тоді його прийняла Верховна Рада, а тепер він вже вступив в силу. Ось що мається на увазі. У статтю 265 Кодексу законів про працю внесено зміни, згідно з яких тепер за неофіційно оформленого працівника перше будуть накладати попередження, і лише з другого разу будуть штрафувати. Проте це попередження поширюється лише на тих підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Тобто це може бути як фізична особа-підприємець, так і юридична особа. До речі, на моєму каналі є відео про те, який розмір податків на офіційну зарплату в Україні. Якщо тобі актуально це дізнатися, обов'язково переглянь те відео. Там я розказую все в максимальних деталях. До внесення змін у Кодекс законів про працю, а саме у статтю 265, штраф за неофіційно оформленого працівника становив 30 мінімальних заробітних плат без жодних попереджень, без нічого. Прийшли, зразу оштрафували. Тепер це попередження, і в разі виявлення наступний раз штраф становить 30 мінімальних заробітних плат, тобто як і був. Якщо говорити про підприємства, які працюють на загальній системі оподаткування, то для них, відповідно, попередження не діє, на них зразу накладають штраф у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Якщо протягом 2 років помітять, що в них є неофіційно оформлені працівники ще раз, то тоді вже буде штраф не 10 мінімальних заробітних плат, а 30 мінімальних заробітних плат. Тепер давайте будемо розбиратися із тим, що першочергово робити в тому випадку, коли до вас на підприємство прийшов інспектор. На практиці завжди ситуація така, що ви на своєму підприємстві чи на торговій точці постійно не перебуваєте, здебільшого там є лише персонал. І, власне, ваш персонал повинен чітко розуміти і знати, що він не має спілкуватися з інспектором. Все, що він має зробити, це повідомити вам про те, що прийшла перевірка, а інспектору сказати, що всі питання до адміністрації. Після того, коли ви вже знаєте, що до вас прийшла перевірка, варто виокремити окремого переговорника. Здебільшого це буде або бухгалтер, або ви будете самостійно вести перемовини з перевіркою, або це може зробити юрист. Після того, коли у вас вже є переговорник, варто, щоб він перевірив повноваження інспектора. А саме потрібно перевірити посвідчення, чи не втратило воно чинність, а також, можливо, якщо в інспектора є наказ на перевірку, то перевірити цей наказ, чи дійсно це перевірка до вас, та який предмет перевірки. Після цього також варто, якщо ви вже допускаєте інспектора, виділити саме цьому інспектору конкретне робоче місце, де він буде працювати і перевіряти всі документи, відповідно по запиту йому туди приносити всі документи. Варто пам'ятати, що на практиці деколи вигідніше інспектора не допустити до перевірки, аніж допустити. Станом на зараз штраф за недопуск до перевірки становить 3-кратний розмір мінімальної заробітної плати, що відносно небагато. Крім того, інспектори часто під час фіксування всього правопорушення помиляються. І їхні, відповідно, акти, приписи можна легко оскаржити в суді, і у вас не буде штрафу. До речі, в мене є багато таких справ, де дійсно хоч і було правопорушення, але оскільки інспектор його погано зафіксував, це було оскаржено в суді, і все повністю правомірно було відмінено. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, контакти для звернення до мене є тут на відео. Завжди буду радий допомогти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі. Ставте цьому відео лайк. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, і обов'язково поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.